На телеканалі НДК інформаційний підсумок четверга, 29 грудня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Маленькою коломиянкою Богданкою відтепер опікуватиметься держава. В осінньо-зимовий період зростає кількість пожеж у житловому секторі. Діти-сироти та позбавлені батьківського піклування отримали презенти від міської та районної рад. Про це та інше детальніше. Маленькою коломиянкою Богданкою відтепер опікуватиметься держава. Трирічну дівчинку забрали у матері, яка не може належно виховувати доньку. Процедуру вилучення проводила спеціально створена комісія за участю кількох фахівців. Щоправда, вдалося це зробити не за один раз, бо жінка з дитиною переховувалася. До слова, 2 роки тому у цієї матері уже вилучили 2 синів. 32-річна коломиянка Людмила ні офіційного чоловіка, ні співмешканця не має, але народила 3 дітей. Соціальні працівники підозрюють, що робила це, аби отримувати дитячу допомогу, оскільки свої материнські обов'язки не виконувала зовсім, а поведінку її описують як не повністю адекватну. Фізично ця громадянка здорова, хоча є певні недоліки з психічним її здоров'ям. Що, певно, проявляється, деколи якась кризова ситуація, вони бігають по колу, розмахують руками, кричать, неадекватна поведінка, видумує якісь ідеї, що хтось хоче продати її дитину на органи і таке інше. То виїжджає вона за кордон, то ще щось, якісь такі нав'язливі думки. І те, що вона не стоїть на обліку психіатра, це ще не означає, що нема підстав для такого обліку. 1,5 року тому 2 синів 5- та 7-річного віку у цієї жінки вже вилучили. Діти росли в нечистотах, не доїдали, не обстежувалися у медиків та навіть не розмовляли. Раніше ця жінка попадала в поле правоохоронців, і ще при тому, як хлопчики і діти не розмовляли, працівниками міліції була порушена кримінальна справа за статтею 166 Кримінального кодексу України, тобто ухилення від виконання батьківських обов'язків, що призвело до тяжких наслідків. Відтоді хлопці виховуються у Долинському інтернаті, і мати жодного разу їх не відвідала. На той час у неї на грудному вигодовуванні була ще й маленька Богданка. Тоді донечку Людмилі залишили, сподіваючись, що у неї таки прокинеться материнський інстинкт. Поважали, що це буде своєрідний холодний душ для матері, що мама все-таки візьметься за розум, наведе лад у житлі і буде більше приділяти увагу своїй дитині і, можливо, і навіть забере 2 дітей з інтернатного закладу. Родина обіцяла хату прибрати та побілити і слідкувати за дитиною. Натомість ситуація погіршилася до жахливого стану, продовжує фахівець. Було вжито оперативних заходів разом з представниками Коломийського відділу поліції, і дитину з бабусею госпіталізовано, тому що мама категорично відмовилася лягати в лікарню з своєю дочкою. Але на другий день вони втекли. Ігор Івахнюк каже, що це найскладніший випадок у Коломиї. У зв'язку з цим в міській раді прийняли оперативне рішення – негайно забрати дитину у матері, оскільки є загроза здоров'ю і життю дівчинки. Адже умови, в яких перебуває маленька, Ігор Івахнюк називає не інакше, як первісно-общинними. Там посеред хати горить вогнище, дим іде в всі кімнати, катастрофічна антисанітарія. Предмети побуту, постільні приналежності дуже брудні, фактично ніколи не перуться. Дитина не має відведеного місця для нічлігу, спить у звичайному візку, одягнута, в хаті холодно, нема світла, нема опалення належного, палять дровами, весь дим іде в хату і є загроза, що дитина може отравитися димом. Дійсно, це помешкання виглядає як сміттєзвалище під дахом. Це попри те, що будинок має 3 кімнати, хата знаходиться неподалік від центру у приватному секторі, має велике подвір'я, а ще там проживають 4 дорослих людей. Там живе бабуся і прабабуся, а також рідний дядько матері. Дядько зловживає алкоголем, постійно там посторонні люди, і є реальна загроза життю і здоров'ю дитини. Вигляд помешкання вразив усіх членів комісії, які прийшли рятувати Богданку від власних родичів. Щоправда, вдома ні Людмили, ні її донечки не застали. Натомість бабуся Христина вперто випроваджувала непроханих гостей. Мовляв, її внучка з правнучкою поїхали у Франківськ, і коли будуть – невідомо. Вкотре пообіцяла прибрати оселю. А де дитина? Ну, поїхала з Людою, Люда забрала дитину, поїхала Івано-Франківськ. Прийдете через тиждень до мене. Прийдемо. Так, через тиждень. Тому що
може завтра прийде до мене син мій, буде мені робити ремонт, побілить, помалює, туди ви до мене прийдете. Поки що. Члени комісії запідозрили, що, ймовірно, Людмила побачила групу людей і встигла втекти разом з донькою. Вирішили відвідати її матір, яка прибирає неподалік на автостанції. Але й та про дочку нічого не знала, хоча проживають в одній хаті. Не було холодно цієї ночі? Ні. Дитина спати давала? Дає спати. Дає спати. Може, Люда десь гуляє з дитиною? Може, десь Люда гуляє, я не знаю. Не знаєте, не знаю. Цю родину комісія відвідувала впродовж тижня, і тільки за третім разом бідолашну Богданку вдалося забрати. Матері Людмили вдома знову ж таки не було. В темній кімнаті маленька тупилася в телевізор, де звук був вімкнений на максимум. Прабабуся щось собі бомборосила під ніс. Ігор Івахнюк взяв маленьку Богданку на руки та поїхав з нею у Галич. Відтепер дівчинкою опікуватимуться у центрі соціально-психологічної реабілітації, бо, кажуть, є загроза, що дитина теж не може говорити. Сонечко моє маленьке, киця маленька. Все, не бійся. Ігор Івахнюк щасливий, що вдалося виконати дуже складну місію. Бо, каже, ця процедура є й морально важкою. Проте він переконаний, що Богданці так буде набагато краще. А коли з дівчинкою все налагодиться, вона зможе об'єднатися з братиками. Отако, зараз відкриємо. Тако гарнесенько. У Коломиї на обліку є 41 сім'я зі складними життєвими обставинами, у яких проживає 115 дітей. Найкритичніша ситуація у трьох родинах, де є троє маленьких. Наступного року їх теж заплановано забрати у гори батьків. В осінньо-зимовий період зростає кількість пожеж у житловому секторі. Багаторічний аналіз підтверджує, що людський фактор – головна причина чи не кожної пожежі, кажуть рятувальники. Загоряння виникають через порушення правил облаштування і експлуатації печей та опалювального обладнання. Крім того, наближаються різдвяні свята, в оселях запалюють свічки та використовують ілюмінацію, що теж створює небезпеку. Далі попередження від ДСНС. На сьогоднішній день у нас є 307 пожеж. Тобто, порівняно з минулим роком, це на 50 пожеж більше. В минулому році у нас було 257. У вогні загинуло 11 осіб. З них одна дитинка, двохрічний хлопчик в селі Великий Ключів. Батьки залишили дитинку без нагляду. На сьогоднішній день викликає занепокоєння це при експлуатації печей. Тільки в грудні місяці не слухатися в цифру. У нас вже виникло 7 пожеж. Це по несправності печей, бо дуже багато в нас людей переходять зі зв'язкою ситуацією в державі, складною переходять на тверде паливо. І це викликає певну якусь з собою проблему, тому що люди повинні це чітко знати. Якщо ви ставите котли, вони мають бути сертифікованими, фірми тільки мають право монтовувати, і тому ви це чітко повинні дотримуватися. Багато в нас в населених пунктах сільських люди встановлюють самовільно. І повинні врахувати, якщо вони встановили вже самовільно, це мають особливо це має бути звертати на це увагу. Це щоб не викликати на пічне опалення, не лишати. Тобто горимі матеріали, дрова, легкозамісні матеріали, особливо, щоб не було тріщин. Особливо занепокоєння це викликається труби. Люди вмонтовують самовільні труби, тобто асбестові металеві труби, вони під час горіння нагріваються. В них робиться сажа, і люди самовільно не можуть це погасити. Тому на це треба сильно звертати увагу, за цим слідкувати і звертатися до фірм, які мають право це очищувати, за цим слідкувати. Бо це дуже невелика проблема. Зараз у нас починається новорічні свята. Йдуть новорічні ялинки. Люди становлять, багато людей перейшло вже на штучні ялинки, тому що вони економлять нашу природу. І зберігають природу. Тому треба особливо на це звертати увагу, тому що продукція в основному у нас не сертифікована. Особливо у нас не сертифіковані цей гірлянди. Відкрити вогонь, і особливо відкрити вогонь, це тобенгальські вогні і піротехнічні засоби. Особливо треба батькам на це звертати, дати звернути увагу діточкам, щоб вони це не дозволяли дітям самим це використовувати. Має бути чітко, якщо ви це вже зробили, то під наглядом дорослих людей. В новорічні свята працівники Коломийської державної служби надзвичайної ситуації будуть працювати в посиленому режимі. І якраз користуючись нагодою, коли люди будуть святкувати, наші хлопці будуть нести службу. Тому хотілося звернутися до наших краян, привітати всіх краян і особливо наших працівників з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Побажати всім міцного здоров'я, щоб всі наші працівники верталися живі додому, а люди святкували, гарно святкували спокій свят.
Кілька важливих поправок народного депутата Юрія Солов'я врахували в законі про бюджет України на 2017 рік. Обранець від Прикарпаття провів для журналістів підсумкову прес-конференцію щодо бюджетних ініціатив парламенту. Серед позитивів завершення року Юрій Соловей називає схвалений парламентарями законопроект про розщеплення ренти з видобутку нафти і газу. Обранець запевняє, Прикарпаття за умови повноцінної 100% сплати ренти може отримати до 250 мільйонів гривень. Законопроектом передбачено те, що 5% від вартості ренти буде залишатися на місці. 3% буде справлятись у випадку створення об'єднаної територіальної громади до об'єднаної територіальної громади, 2% буде спрямовуватись до обласного бюджету. В випадку, якщо об'єднаної територіальної громади немає, тоді 1% в село, 2% в район і 2% до обласного бюджету. Якщо говорити в цифрах, тільки для Косівщини щороку додаткового ресурсу буде понад 30 мільйонів гривень. Прикарпаття додатково, якщо взяти сумарно, за умови повноцінної 100% сплати ренти буде отримувати близько від 100 до 250 мільйонів від рентної плати за видобуток вуглеводнів. Обранець також вніс поправку до бюджетного кодексу, відповідно до якої знизилася у 8 разів плата за оренду полонин. Юрій Соловей запевняє, це відновить унікальний бізнес, який процвітав на території його виборчого округу на Косівщині та Верховинщині. Мова йде про розведення тваринництва на полонинах. З 2012 року уряд своїм рішенням підняв в рази плату за оренду полонин, що призвело до того, що вирощувати худобу на полонинах просто стало невигідно. Ті дрібні фермери, які випасали цю худобу, які на півроку користуються полонинами, в них в кінцевому результаті виходило те, що вони заробляли, рівнялося тому, що потрібно було сплатити за оренду пасовищ. Повернення цього закону і зниження у 8 разів плати за оренду полонин дозволяє повернути знову цей унікальний вид бізнесу, зокрема на територію Верховинського і Косівського району. Також вдалося внести зміни до податкового кодексу у частині звільнення від мита, деревообробне обладнання та відтермінування від сплати ПДВ на 36 місяців. Ріст мінімальної заробітної плати, підняття доходів освітянам та медикам, збільшення у 4 рази фінансування дорожньої галузі, підтримка сільського господарства – це ті позитиви, які закладені у головному фінансовому документі країни, каже нардеп. А сам проект бюджету 2017 Соловей називає успішним. Перед новорічні подарунки діти-сироти та позбавлені батьківського піклування отримали презенти від міської та районної рад. Таку акцію для тих, хто потребує, проводять кілька разів на рік у передсвяткові дні. Дев'ятикласник Валентин захоплюється волейболом, мріє здобути фах програміста. Хлопець зізнається, обожнює солодощі. Тому такий подарунок для нього найкращий. Я ще коли був маленький, так хотів знайти якихось іграшок, а зараз лишень солодощі, чесно. І то, що коли Миколайка приніс там кульок подарків різних, знаєте, солодкі, все зібрати, не лишилося вже. Наразі на обліку служби у справах дітей Коломийської міської ради перебуває 61 дитина, під опікою – 34, 12 дітей у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу, розповідає головний спеціаліст служби у справах дітей Галина Мисливчук. Напередодні свят традиційно вітають малечу та їхніх опікунів і дарують смачні презенти. Цьогоріч на передріздвяні подарунки витратили 5 тисяч гривень. Наступними роками ця сума буде більшою, каже Галина Мисливчук. Служба у справах дітей за підтримки міського голови, депутатського корпусу міської ради щороку організовує діточок, які мають статус дітей серед дітей, позбавлених батьківського піклування, для вручення подарунків до Миколая, до новорічних та різдвяних свят. Цього року на таку трапезу витрачено 5 тисяч гривень. На наступні роки ми вже збільшили кількість коштів на подарунки. У районі ж на обліку більше діток, майже 100. Для них і їхніх опікунів підготували продуктові пакети з найнеобхіднішим. Загалом витратили майже 53 тисячі гривень, розповідає начальник служби у справах дітей Коломийської РДА Марія Обушак. Ця акція вже є традиційною. Ми проводимо її двічі на рік.
Це ми надаємо, Коломийська держадміністрація, районна рада надає допомогу продуктами харчування відповідно до районної цільової програми соціальної підтримки дітей серед дітей, позбавлених батьківського піклування. Закупили всі необхідні продукти харчування для того, щоб покращити їхній матеріальний рівень, тому що знаєте, що у нас часи трохи скрутні, хоча вони отримують державну соціальну допомогу, то ми вирішили зробити це так само для свят. Продуктові пакети придбали в рамках районної цільової програми соціального захисту і підтримки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Я думаю, кожен з вас уже переконався в своєму житті. Світ не без добрих людей. Завжди є ті, хто прийдуть, підтримають і допоможуть. То я вам дякую за цю вашу легку працю. Я бажаю вам доброго нового року, веселого. Дітки та їхні опікуни дякують за такі подарунки, а головне – за увагу і небайдуже ставлення. Івано-Франківська обласна філармонія завершила свій 77-й музичний сезон новорічним хіт-коктейлем та розіграшем подарунків. Фінальна програма музикантів була настільки цікавою, що в залі не залишилося жодного вільного місця. Аплодувала віртуозам і Тамара Приходько. Вже за 2 тижні на цей концерт не дістати жодного квитка. І це не виступ якоїсь розрекламованої столичної поп-зірки. Ні. Це концерт симфонічного оркестру Івано-Франківської філармонії, головним директором та художнім керівником якого є заслужений артист України Віктор Олійник. Нам дуже приємно, що наш слухач нас любить, цінує, і ми готуємось до цих концертів дуже серйозно, дуже йде напружена робота. Ми хочемо, щоб як умова краще зіграти і для наших слухачів показати якість. Ми вистроїли програму так, вона йде від класики, від класичних творів, від Чайковського, там буде звучати вальс «Спящі красавиці», ми відкроємо концерт. І дійдемо аж до кінохітів, до сучасних кінохітів, до Голлівуду. Чудова новорічно-різдвяна програма у бездоганному виконанні прикарпатських віртуозів зібрала у залі справжніх поціновувачів класичної музики. «Спляча красуня» Чайковського, «Летюча миша» Штрауса, «Фарандола» Бізе, «Маскарад» Хачатуряна та інші традиційні вже відомі класичні твори звучали в першій частині концерту. Кожну улюблену композицію публіка зустрічала палкими аплодисментами та вигуками «Браво!». Друга частина не менш захоплива. Саундтреки до фільмів «Пірати Карибського моря», «Зоряні війни», «Діамантова рука», джаз, музика «Бітлз», різдвяний джингл «Белл» і аудиторія аплодує на біс. Це визнання – результат наполегливої праці творчого колективу, в репертуарі якого сотні творів, за плечима безліч виступів, як в області, так і в інших містах України. Та, на жаль, оркестр – один з небагатьох філармонійних колективів. Такого рівня не має статусу академічного, нарікає керівник. Я думаю, що влада зверне на нас увагу, і цей колектив має стати академічним. Тому що це один колектив, який в Україні, на жаль, поки не має цього статусу. Але, думаю, Франківське амбіційне місто, і воно має подумати про свій колектив, про свій оркестр і про своїх шановних слухачів, які ходять сюди, ви знаєте, бачите, залюбки, вони слухають цей оркестр. Для філармонії це 77-й концертний сезон. Він був цікавим та насиченим, підсумовує директор мистецької установи Василь Тимків. Щомісяця 6-7 концертів, традиційні фестивалі, виїзди з програмою в різні міста області. І ось на завершення – феєричний концерт з абсолютним аншлагом. Невеличкі канікули і знову вже 26 січня музиканти запрошують на концерт. Цього разу музика епохи барокко. Її гратиме академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле». У п'ятницю в ефірі телеканалу НТК о 19:30 дивіться підсумковий фільм про діяльність Міжнародного благодійного фонду «Покуття» у Коломиї та масштабні проекти його мецената, народного депутата України, нашого краянина Андрія Іванчука. Що вдалося зробити за ювілейний рік та які проекти планують втілити в життя уже в наступному 2017 році? Отож, не пропустіть, п'ятниця, телеканал НТК, початок о 19:30.
У новорічну ніч глядачів телеканалу НТК розважатимуть талановиті діти Коломийщини. Заслужена артистка України Алла Кобилянська разом із юними танцівниками і співаками готує для усіх новорічний подарунок. Ввечері 31 грудня не пропустіть телевізійний фестиваль «Я – зірка». Усміхнися мені, хай розвіються наші печалі. Телевізійний фестиваль «Я зірка» вже 10 років поспіль в ефірі телеканалу НТК. Заслужена артистка України Алла Кобилянська каже, діти, які беруть участь у проєкті, щороку вдосконалюються та здобувають досвід. Це розкрутка для дітей талановитих. Тобто, коли їх бачать тисячі глядачів, побачили в нашому телевізійному фестивалі, потім пізнають на концертних майданчиках. Більше досвіду сценічного і для солістів, і для хореографії також. З року в рік учасників фестивалю все більше. Цього разу своїми талантами у новорічну ніч глядачів телеканалу НТК дивуватимуть понад 300 дітей з Коломиї та району, розповідає Алла Кобилянська. З'явилися нові солісти, про яких ще не знаємо ні ми, ні телеглядачі. Це також цікаво, нові імена, які, я думаю, будуть з часом все частіше звучати на концертних майданчиках. Тож не пропустіть телевізійний фестиваль «Я зірка» вже 31 грудня ввечері на телеканалі НТК. Це новорічний зорепад гарних пісень, гарних танців, зорепад посмішок, радості, гарного новорічного настрою. Обов'язково треба вмикати телеканал НТК і зустрічати Новий рік разом з нами. І до новин спорту. Коломийські шахісти вкотре стали одними із найкращих на Прикарпатті. На останніх турнірах в обласному центрі наші шахісти здобули призові місця. Детальніше у наступному матеріалі. В обласному шаховому клубі «Дебют» відбувся турнір, присвячений 79-й річниці з дня народження героя України В'ячеслава Чорновола. Його організувала Івано-Франківська обласна федерація шахів за сприяння обласного осередку Народного руху України. Понад три десятки шахістів різного віку і статі грали у класичні шахи за швейцарською системою. 9 турів з контролем часу 64 хвилини плюс 30 секунд за кожен зроблений хід. Варто відзначити, що змагання пройшли у цікавій і напруженій боротьбі. У них взяли участь 6 кандидатів у майстри спорту та 17 першорозрядників. У підсумку відразу три лідери набрали по 7 очок із 9 можливих. А за додатковими показниками на перше місце вийшов кандидат у майстри спорту з Калиша Михайло Шахов. Друге місце посів кандидат у майстри спорту з Коломиї Олег Боєчко. А бронзовим призером став також коломиянин першорозрядник Роман Стефурак. Ще один наш шахіст, першорозрядник Артем Зіняк з результатом 5,5 очок зайняв загальне четверте місце та перше серед юнаків віком до 14 років. До слова, напередодні у цьому ж клубі пройшла і низка змагань, в яких взяли участь коломийські шахісти. У турнірі до Дня Святого Миколая Роман Стефурак здобув бронзову нагороду. Кращим серед юнаків став Тарас Стефурак. У турнірах зі швидких та блискавичних шахів до Збройних сил України Роман Стефурак також виграв бронзові медалі. А в 11-му етапі змагань «Шахові надії Прикарпаття-2016» Тарас Стефурак посів перші місця у швидких та блискавичних шахах. Коломияни мають можливість поставити запитання у прямому ефірі міському голові Ігорові Слюзару. Підсумкова зустріч відбудеться на телеканалі НТК сьогодні, початок о 20-й годині. Садівники, які мають світло в садових будинках, до 30 грудня повинні сплатити за спожиту електроенергію. 1 січня біля пам'ятника Степанові Бандері в Коломиї відбудеться мітинг пам'яті «Степан Бандера житиме у віках» до відзначення 108-ї річниці від дня народження провідника ОУН. Запрошуємо коломиян та гостей міста взяти участь у заході. Початок о 15-й годині 1 січня.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.